Вже не за горами омріяне жіноче свято, і всі як один чоловіки спантеличені одвічним питанням, що подарувати коханій, дружині, доньці та матері. Безпрограшним варіантом були і залишаються квіти. Втім, далеко не кожен віддає перевагу традиційним трояндам або тюльпанам. Тривожить те, що зазіхають на первоцвіти, які на день сьогоднішній занесені у Червону книгу. Восьмий рік сьогодні, як ми проводимо екологічну акцію, ми не купуємо першоцвіти. З року в рік ця проблема залишається актуальною, тому що, на жаль, бабусі у нас полюбляють на ці свята зривати перші квіти. Можна зробити подарунок іншим способом, тому наші волонтери підготували сьогодні 200 паперових квітів, знак того, що можна подарунки отримати і такими квітами, і це приємно для жінок і корисно для природи. Юні кременчужани з молодіжного парламенту та учні Академії волонтерства із посмішкою на обличчі та із надією на порозуміння дарували паперові квіти, нагадували про те, як важливо для людства зберегти рідкісні рослини. Добрий день, у нас проходить акція «Ми не покупаємо первоцвіти». Візьміть, будь ласка, участь в цій акції. Держіть цвіточок. Нюх! Пускай вам напоминати о тому, що первоцвіти покупати не можна, так як вони занесені в Красну книгу України. Ви любите первоцвіти взагалі? Ну да, а как? На будь-якій мові світу сьогодні можна було залишити своє особисте побажання природі. А хто не встиг і не отримав таку чарівну штучну квітку, чекайте другої хвилі доброти, що котитиметься Кременчуком вже 7 березня о 12-й годині в районі Центрального ринку.